Голосування розпочалося. Вже 2 години, як у Львові відкрилися виборчі дільниці. Ми зараз перебуваємо біля палацу залізничників на вулиці Федьковича. Тут зареєстровано близько 2000 виборців, але поки людей небагато. Очікується, що згодом буде більше. Нагадаю, що загалом на Львівщині 2134 дільниці. З них 309 розташовані у Львові. Особливо останній цей період 5 років – це знущання над людьми. Не можна допустити до цього. І я йшла з надією, бо в мене є ще внуки і правнуки. Я хочу, щоб було в Україні справедливо і добре. Дуже багато корупції, дуже багато бюрократії і дуже багато таких непотрібних речей. От в мене, наприклад, ID-карточка. І я вже 2-й раз сюди приходжу, тому що я 1-й раз прийшла, і я забула витяг із... Ну, там треба витяг про прописку, але в мене було запрошення, це ж якийсь бред, такого не має бути. Я не знаю, це якісь такі банальні речі, але мені здається, оця от навіть штука, скільки людей, напевно, зріжеться на тому, що вони просто прийдуть за ID-карточку, їм просто лінь буде вертатись знову назад.